Вітаю в етері Емігрантського радіо. Програма «Акорди з Ігорем Заваським» щочетверга. Сьогодні дуже-дуже цікавий гість у мене Анатолій Анатолійович Слов'янко. Я вітаю вас, Анатолій Анатолійович. Для мене дуже цікаво перше побачити вас. От, ми ніколи не бачились. Для мене це такий другий випадок в ефірах, коли мій гість для мене нова людина. Але я стільки про вас чув, стільки бачив ваших постановок, 11 постановок у Національній опері України, у репертуарі зараз йде. По-перше, ви, ну, я думаю, що, по-перше, не народний артист, як пишуть, а по-перше, це більш вагомо, я думаю, головний режисер Національної опери України. Найголовніше, що просто театру. Режисер. А оце, ще найголовніше, гарна людина. Дякую. Гарна людина, Анатолій, який... Анатолію, ви дуже рідко посміхаєтесь в ефірах, я багато бачив ваших інтерв'ю, але всі інтерв'єри такі були дуже серйозні, і ви були серйозні. Але ви така справжня творча людина, і я... Це відчував ще до зустрічі з вами. І я думаю, якщо він на мою посмішку зможе посміхнутися, він артист справжній і народний артист України, при цьому мистецтвознавець, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, повний кавалер орденів за заслуги трьох ступеней. Після опери, яку ви поставили, Ярослав Мудрий з Мирославом Скориком, орден князя Ярослава Мудрого 5-го ступня отримує. Раді Бо, все буде на подушечках. Найголовніший вимір того, що я роблю, що робить кожен митець, це скільки квитків продано на твою виставу. Так, і ці всі звання і нагороди треба підтверджувати щоразу, коли глядач голосує гаманцем або своєю присутністю. Якщо люди прийшли, якщо люди отримали насолоду, якщо люди хочуть прийти ще раз, то це означає, що твій доробок і якісь там регалії, які є чи немає, вони є цим підтверджені. Найголовніше – це фах. От ви, коли мене представляли, почали там з головний режисер. Моє найбільше щастя, що я режисер. Я мріяв про цю професію. Я до неї багато років ішов. І ви мріяли ще співаком бути. Да, і у вас барітон, я знаю. Іти. Був колись. От. А до професії я продовжую йти щодня. Вдосконалюєтесь кожного дня. Щодня я щось читаю, я щось дивлюсь, я щось аналізую, я про щось думаю. І мій педагог Валерій Петрович Пацунов завжди, от він нам тест колись такий влаштував, каже, от яка ваша найулюбленіша сценка? Ну, ми ж сценки ставили різні. Це у театральному... Так, навчаючись в Київському національному університеті культури і мистецтв, Валерій Петрович. Там була театральна режисура. Да, театральна режисура, так. Да. І ми ставили різні сценки. Ну, у нас була і режисура театру, і майстерність актора. І, відповідно, ми один у одного, значить, були артистами в постановках, а кожен, значить, свою там робив, ну, щонайменше кожного семестру. Бувало і частіше. А потім, уже коли якийсь час пройшов, то Валерій Петрович нам такий тест влаштував. Каже, а от скажіть, у кого яка з того, що ви поставили, чи з того, що ви зіграли, найулюбленіша? Ну і кожен називав. А потім він каже, от знаєте, от хочете мене запитати? Ну, звичайно, хочемо. Каже, от у мене найулюбленіша кожен раз крайня, бо в крайню роботу вкладаєш все те, чого навчився, що зрозумів, що збагнув і осягнув за все своє життя. От, тому в професії творчій, ви це прекрасно знаєте, як творча людина, не можна, головне не зупинятися. Якщо зупинився, все, вже не здоженеш, вже треба і ніяких регалій і звання лавочку. Не дадуть. Да. От ми можемо дуже, любові глядачів. Да, дуже можемо це проаналізувати. От якщо ми подивимось на гумор, дуже красномовний, вам зараз наведу приклад. От візьмемо, як в Радянському Союзі і в пострадянському суспільстві
еволюціонувало чи змінювалися погляди чи ставлення щось. Да? От був на певному етапі Штепсель та Рапунька, дуже популярні. Да? Зараз, напевно, їх жарти, ну, вже в сучасному не так світі, ну, не настільки але, є цікаві. Але так? Є й цікаві жарти. Да, є цікаві. Я такі. Був Хазанов зі студентом кулінарного технікуму. Теж не актуально зараз. Це абсолютно не актуально. Да? Після цього був Задорнов з жартами про американців. Все теж не актуально. Закінчилось, да? Після цього дуже популярними в той час були кроліки, сердючки, таке інше. Вони всі талановиті. О, сердючка дуже зараз дуже робиться. Що люди. Були? Ні, ну, я, кажу, він, ні я кажу, що вони дуже, були в той час надзвичайно так, популярними. Зараз він вже зараз не гумористичний персонаж. Да. Вони вже змінили свій напрямок і шлях, але от був час їхньої пікової популярності. Правда? Правда. Так. Да. Потім на зміну їм там прийшли наступні. Ну, був дуже популярний якийсь час Галкін. Да? Зараз теж його час відійшов. Тобто кожен митець має свій час. Да? Але є речі, внечу... але є речі вічні. Поза часом. Але є речі вічні тепер. Анатолій да? Солов'яненко ото, старший. То, це то, скарб, скажімо, який да. вічний. От то, про що ми говорили. Це шоу-бізнес, да? А тепер давайте проговоримо про мистецтво. Да? Моцарт, як був 200 років тому вічний, великий, да? Геніальний. Тому і, я і дуже якщо люблю через, виконувати класичну музику. Через 200 років, якщо коронавірус чи щось таке нас не познищує всіх, то так само будуть знати, слухати і любити Моцарта, Верті, Чайковського. І, до речі, якщо ми говоримо про гумор, то от Аркадій Райкін лишається дуже актуальним і зараз. От послухати багато його речей, там, де він директор так заводу, і... директор заводу, або там, ну, багато інших є його таких гуморесок, ну, так би мовити сказати, да, багато номерів, які залишаються абсолютно. І так абсолютно, ми можемо порівняти, цікавими, що да? є мистецтво, а що є да. штучне, і що є по у часі того, ну, згадайте той епохи, початок що 90-х. Я в школі вчився, закінчував школу, дівчата скаже, Ніли Женя Білоусов. Зараз пам'ятає. Запитайте, хто такий Женя Білоусов на ну, вулиці, з... ну дуже мало людей. Я думаю, що навіть Ласкавий май не так багато зараз згадають, чи там Іванушки Інтернешнл. Ну, ще що згадають. Да. А от Женя Білоусов був фантастично популярний так, в той так. час, зараз його ніхто не знає. Тобто це такі проекти. Проекти. Ну, штучні, не штучні, але це проекти, які мали свій початок і свій кінець. Тобто точно так же, як ну, от в ефірах якісь були телепроекти дуже популярні, які потім себе вичерпали. Ну, наприклад, «Поле чудес». Пам'ятаєте, всі дивились «Поле чудес». А потім пройшов якийсь час, я навіть не знаю, воно зараз існує, не існує, але це вже ну, втратило таку свою. До речі, ви були телеведучим кілька років на національному телебаченні, да. вели передачу «Антракт» з Анатолієм Солов'яном. Да. Я зробив це було майже, які роки? Майже 100, з 2002 по 2006, майже 100. Проєктів, да, програм з видатними майстрами музичного і театрального мистецтва. І ну, мені дуже приємно, що вони всі збереглися, і іноді зараз дуже цікаво їх переглянути, бо пройшов час, є люди, яких уже немає з нами. От, є люди, які зробили світову кар'єру, а були тоді починаючими митцями, і дуже багато цікавих речей в цих програмах є. Я дуже завдячую Ігорю Анатолійовичу Старожуку, який, будучи президентом Національної телекомпанії України, запросив мене тоді робити цей проєкт. І це був дуже цікавий досвід для мене. А найголовніше, що на адресу Національної телекомпанії приходило дуже багато листів від людей з міст, з областей, з невеличких сіл, селищ, де люди з великою вдячністю писали про те, що вони не мають ну, можливості, навіть не тільки матеріальної, логістичної,
потрапити до оперного театру, до філармонії чи до драматичного театру. Але завдячуючи цим програмам раз на два тижні, а тоді у мене був дуже гарний прайм-тайм і в неділю, і потім ще з повтором ввечері вівторок, вони мали можливість це дивитись. І дуже такий лист у мене є, зберігається мені приємний, від вчительки сільської школи, яка писала, що вони розклад уроку музики підлаштували під на групі подовженого дня, підлаштували під цей ефір, щоб діти дивилися, і каже, це набагато корисніше, ніж те, що я там за шкільною програмою їм можу, значить, там розповісти, а тут вони реально можуть подивитися на те, що 90% з них невідомо коли побачать. Пане Анатолію, я одразу скажу, що ви дуже гарний режисер. Ви маєте таку магічну особливість, дуже повільна, але магічна, як кожне слово має якусь магію. І ви як впливаєте, я думаю, що і ви знаєте, всі постановки ваші магічні. Особливої тому в цьому немає, насправді, Ігор. Це, ну, може, скоріше, можливо, це скоріше, ну, така можливість, аналітичне мислення, да, і вміння вибудувати те, що я хочу отримати на виході. Ну, я думаю, що для вас допомогло і освіта правознавства у Національному університеті. Я якраз хотів сказати, що юристом я за роботою чому не став, да, але, ви стали ще, але це дуже допомогло мені у тому, що я навчився розподіляти свій час, формувати власне аналітичне бачення до тих чи інших речей. І ця професія світоглядно дала мені надзвичайно багато. І зараз на посаді директора, головного режисера теж допомагає. Звичайно, бо у мене що таке головний режисер? Да? Це не кращий режисер. Да? Це людина, яка крім творчих функцій виконує ще функції адміністративні. За посадою я є художнім керівником оперної трупи театру. 9 років вже на посаді. От 9 років буде у вересні, якщо десь Бог допрацює, а загалом от 16 травня було 20 років, рівно 20 років, як у національній опері. Асистент режисера спочатку. Асистент режисера, режисер, потім режисер-постановник. І потім уже головний режисер. І зараз от головне питання сьогоднішнього ефіру, яке я запропонував вам для зустрічі, воно таке трохи делікатне. Ви згадували Аркадія Райкіна. Батьки та їх діти. Ось приклад гарний, син Аркадія Райкіна, дуже гарний Костянтин Райкін, дуже гарний артист, адміністратор, дуже багато чого він зробив для мистецтва. Але ж геній і талант, можна сказати так, на цьому прикладі, можливо, вперше, коли вас запрошували в ефір, в анонсі не було згадано, що завжди пишуть Анатолій Солов'янко, син. Я думаю, що от є нагода привітати вас з ювілеєм. 40 років було 27 квітня у цьому році. Да, кажуть, що є якісь забобони, що воно не відзначається. Але а тут мені привітати можна. Да, бачите, тут мені коронавірус допоміг, якщо так можна сказати. Щоб гостей не запрошувати. Так, що почуттям гумору все прекрасно. Так ось, тему, яку я обрав для сьогоднішнього ефіру, я так делікатно підходжу до неї, як доля відомих батьків може впливати на майбутнє їхніх дітей. Так ось, я гадаю, що вже час не говорити Анатолій Солов'янко, треба говорити, а не Анатолій Солов'янко молодший або син. Ну, мені дуже приємно, але що це говорять, ваше я пишаюся абсолютно. Я знаю. І якби колись, ну, була якась така можливість, знаєте, то я б жодного дня би не думав про те, в якій родині я би хотів народитися. Ну, бути я хотів завжди у тіні цій родині, великого батька теж не ви знаєте, не дуже гарно. Навпаки, я хотів би про це з іншого погляду подивитися, і я цьому теж завдячую через те, що це з маленького дитинства на мене накладало завжди певну відповідальність.
І, напевне, завдячуючи цій відповідальності, я так само в чогось і досяг. Тому що я дуже пам'ятаю, коли от в школі, особливо там перший, другий клас, була така, ну я відчував, знаєте, таку посилену до себе увагу, не в плані там підтримки чи поблажок, а в плані того, що я знав, що класна керівниця може поговорити з мамою, і мама мені вдома скаже, ну от як ти міг так зробити? А я там міг сказати, що там, а Вася там Іванов, він же так само робив. Ну вона каже, так то Іванов. То Іванов, то мене це не цікавить. Ти Солов'яненко, ти маєш бути гідним прізвищем, і ти не повинен десь осоромити батька. Так, і це допомагало дуже вам для самодисципліни, да. По-перше. І, по-друге, я думаю, що у вашому житті є такі, я так гадаю, дві великі мети. Одна мета – стати справжнім Анатолієм Анатолійовичем Солов'яненка, тим, хто війде в історію не як син, а як особистість, яка чогось досягла в цьому житті. А інша мета – зробити все можливе, щоб ім'я батька, він його знав, це справжній скарб України, і щоб як можна більше людей у світі знайомились завжди з його творчістю, знали, що це справжнє мистецтво і що це є справжня Україна. Тому що в Україні найбільша кількість пісень народних у світі, більш ніж 800 тисяч пісень українських, всі гарні. Але так, як співав їх Анатолій Борисович, я, до речі, теж Борисович, але Ігор, і він з шахтарської сім'ї, я з шахтарської сім'ї, він народився у Сталіно, у Донецькій області, а я у шахтарській сім'ї на півночі Росії. Так ось, ну, згадка така. І друга мета, я думаю, що гідно нести от цю пам'ять про славетного сина України. Це не тільки ви син його. Він є теж син, але нашої країни. І він гордість нашої країни. І якщо говорити, що є Україна, можна казати кілька прізвищ. І я думаю, що серед кілька прізвищ, завдяки кому Україну знають у світі, сміливо можна згадувати Анатолій Борисович Солов'яненко. Я думаю, що наступить час і будуть також згадувати у цьому рядку і Анатолія Анатолійовича Солов'яненка. Я думаю, що є всі підстави так вважати. А потім я скажу, чому я так вважаю. Дякую, Ігор. Направду, я не настільки, знаєте, тщеславна людина. Не амбіціозна, ні? Ні, у мене таких амбіцій немає. Ну, ваші справи говорять про інше. У мене амбіції абсолютно інші. У мене, знаєте, коли гарно робити свою справу, вибирати професію, то мені батько процитував свого батька Бориса Степановича Солов'яненка, якого коли питали, яким ви хочете, щоб були ваші діти. Це той дід ваш, що 96 років прожив? 84. А якийсь був у вас... Ні, це бабуся прожила 96 років. Це бабуся по маминій лінії, а це батько по батькові. Дід по батьковій лінії, 84 роки прожив. У вас гарний генд. Працював на шахті все життя, ви правильно сказали. То от він сказав, що найголовніше, щоб людина була, по-перше, професійною, а по-друге, порядною. Оце дві речі, які от мої амбіції вимірюються цими двома речами. І тому я і обрав, напевне, той фах, який мені був найбільш близьким, до якого мене тягнуло. Я завжди у цьому фасі мріяв відбутися. І коли вже можна зараз говорити, що до певної міри відбувся, я все одно намагаюся не зупинятися, іти вперед, робити якісь нові речі і змінювати не тільки те, що є, а змінювати себе під те, що нині є цікавим, під те, що нині сприймається глядачем, бо нічого глядачу ти не нав'яжеш.
Яка б не була реклама, яка б не була розкрутка, навіть якщо завдячи рекламі і всьому цьому будуть продані квитки всі. А якщо глядачу не цікаво, вони зберуться і в першому антракті всі підуть з залу. Я дуже багато бачив таких прикладів, особливо в драматичних постановках до тих всіх подій сумнозвісних, які відбулися в нашій країні, я маю на увазі до 2014 року, дуже популярними були гастролі російських театральних труп у Києві. Я пам'ятаю. І дуже часто приїжджали люди з виставами на 2, на 3, на 4 людини з тих артистів, які відомі широкому глядачу, да, по серіалу з телеекрану. Але після першого акту люди уходили. Низької якості, да, і заповнений вщент зал. Після першої дії опинявся на 30% заповнений. Так, тому що головне, як ви сказали в одному з інтерв'ю, не скільки квитків купили на прем'єру, а скільки купили квитків на 10 цей же концерт. І є українські режисери так само дуже такі, як кажуть, розкручені, розпіарені, да? Які показують свою виставу один-два рази в тому чи іншому місці, і ну, при цьому значить, десь підтримують такий медійний інтерес до себе, що от у нас аншлаги, в будь-яке місто, куди ми не приїжджаємо, у нас аншлаги, та покажіть в одному місті 10 разів свою виставу. От мої вистави йдуть по 100, по 200 разів. Я знаю, що і квитки дорожчими стали, але це не зупинило глядачів і набагато більше збір з концертів. Що при вашому такому все буде нормально після тої ситуації, яку ми сьогодні маємо. Оце важливо, тому що я думаю, все буде гарно, і люди як розсаджувати виставу глядачів, чи не будуть люди боятись ходити. Ну, дуже багато питань. От, а потім оперний жанр має ще одну свою специфіку, дуже важливу. Ми ж не можемо працювати в масках. Ми не можемо тримати, як кажуть зараз, соціальну дистанцію через те, що хор 80-100 людей – це люди, які знаходяться на мінімальній відстані один навіть від одного. Навіть у національній опері не буде місця. При цьому посилено дихають. Півтора метри. Так, посилено дихають, або оркестр, от зараз розсадка там 1.5 метри, ну, рекомендації якісь. Да? У нас в оркестровій ямі, я думаю, з такою розсадкою ну, людей 12 поміститься. Ну, а потім, якщо говорити про духові інструменти, то ви ж розумієте, яка сила повітря і що, значить, скільки його видихається. Цей вірус буде на пару кварталів. А зараз, з вашого дозволу, пане Анатолію, я хочу зробити маленький екскурс у історію, так, звернутися до глядачів і радіослухачів, і після цього маленька буде музична пауза з того залу, яке для вас є дуже знакове. Дякую. Так ось, коли був 1980 рік для Радянського Союзу, це була знакова подія, Олімпіада у Москві, помер Висоцький напередодні. 80-й рок, рік особисто для мене, це рік першого мого сольного концерту. Мені було 14,5 років, на острові Хортис я зробив перший концерт. І у 80-му році ще були дві події у сім'ї Солов'яненко. Народився Анатолій. І у цьому році першими у Радянському Союзі отримали Ленінську премію Аркадій Райкін та Анатолій Солов'яненко. Ну, тоді можна казати Анатолій Борисович Солов'яненко, яку віддав у фонд миру. Да. Так. І у 80-му році... Так отут, Ігор, найголовніше, що першими отримали двоє безпартійних Ленінську премію. Це дуже важливо. Двоє безпартійних, це безпрецедентний випадок, отримали Ленінську премію. Так, у Радянському Союзі це, якщо не безпартійний, то і ні кар'єри, нічого. Але якщо великий талант, можна і пробачити. Так ось, 80-й рік, і
Так склалося, що оперний театр у Києві, який народився у 1876 році, проіснував 27 років, потім дотла згорів після денної вистави Євгеній Онегін, потім був повністю створений заново у 1901 році і у тому вигляді, якому зараз він є. І у 80-ті роки, які я зараз згадую, була реставрація. І тимчасово репетиції вистави йшли у Жовтневому палаці, біля якого мешкала родина Слов'яненків. І була там десь в один-два квартали, так? Да? Зараз там є пам'ятник Анатолію Борисовичу, меморіальна дошка на інститутській, де ви мешкали. І з трьох рочків Анатолій молодший, він жив у театрі, але для нього це був театр оперний, хоча приміщення було Жовтневого палацу. І все дитинство, молодший Анатолій не займався музикою до 13 років. Його старший брат Андрій, все знаєте, який зараз у Канаді, нема що розповісти. У 91-му році він емігрував, ну він тоді навчатися поїхав. Поїхав вчитись, а потім залишилося так. І не став він музикантом, хоча десятирічку закінчив імені Лисенка у Києві. Так ось у Андрія зараз троє дітей, він в Канаді живе, але до мистецтва немає ніякого відношення, займається бізнесом. Так ось, 13 років було Андрію, коли народився Анатолій. І Анатолій до 13 років, отак така цифра 13, не займався музикою. Але він провів серед артистів все дитинство. І ось, зараз ми побачимо Жовтневий палац, але от я теж маю якось відношення до цього ефіру, тому як поєднуються історії, те знакове приміщення Жовтневого палацу для Анатолія Анатолійовича Слов'яненка. І для мене це був концерт, зараз ви подивитесь таку маленьку постановку, де я теж як режисер зробив з оркестром народних інструментів. Співачка Олена Грибенюк, хабанера, дуже така знакова для оперного мистецтва. Це Віктора Гуцула маєте на увазі? Ні. Це народний оркестр палацу, Жовтневого палацу. Так, він такий напіваматорський, але дуже гарний оркестр. І там ми зробили такий номер, де є ще постановка народного артиста Сергія Бондура, який зараз працює постановником у Національній опері, і багато зробив постановок для моїх концертів. І нині солістка Ірина Борисова, вона там танцює, як теж була солістка вже Національної опери, танцює маленький такий балетний номер у хабанері, який поставив Сергій Бондар. І все це дійство відбувається 20 січня у Жовтневому палаці, 2010 році це. Це 2010 рік. Зараз ми побачимо, як оперне мистецтво, акордеон поєднується і Жовтневий палац, про який я згадав, як знаковий для Анатолія Слов'яненка. Будь ласка. Si je t'aime, si je t'aime.
Зараз всі побачили, що акордеон може ще так незвично звучати і у відомій класичній музиці оперній. І зараз ми розмовляли з Анатолієм, що у мене є невеличка мрія зробити на сцені Національної опери України один з концертів у свій день народження. До речі, у мене буде маленький ювілей 55 років, але якщо це буде ну так долі, доля розпорядиться, то можливо це вперше в моїй в моєму житті режисером-постановником свого концерту може стану не я. Єдиний, кому я зміг би довірити свою таку цінну подію для мене, головний концерт року, я кожного разу називаю, це Анатолій Солов'яненко. І я от так в ефірі одразу роблю пропозицію. Анатолій, якщо ви дасте згоду. Це окремо ми поговоримо, коли будуть якісь більш конкретні речі. Для мене буде дуже цікаво, я знаю, я поняв, що ви творча людина. Я думаю так, якщо людина може посміхатися, я цю заяву зроблю так в ефірі. Було б дуже цікаво зробити щось масштабне, цікаве з оркестром, хором, з артистами балету. Зараз про оперний театр я згадав. Дуже цікаві особистості, дуже великий склад чудових виконавців. Мирослав Скорік, художній керівник. Працював до 2016 року. До 2016 він був. А зараз художнім керівником. Зараз це поєднані посади за новим законом. Так, і Петро Яковлевич Чуприна є генеральний директор, художній керівник театру. Ага, фактично він і обіймав цю посаду до розподілу, який відбувся. До речі, теж народний артист України. України, контрабасист закінчив консерваторію, яку закінчили. Ще в консерваторський час Петро Якович був концертмейстером групи контрабасів у Державному оркестрі симфонічному, тобто зараз в Національному симфонічному оркестрі. От, відомий музикант і людина, яка багато років присвятила себе керівній роботі. Вже 71 рік зараз. Я хочу порівняти трохи життєвий такий шлях ваш і вашого батька. Чому? Щоб, я пам'ятаєте, сказав, що я хочу наголосити, що Анатолій Слов'янка – це особистість, про яку можна говорити вже не тільки як син того генія Анатолія Борисовича Слов'янка, але і окрема особистість. Так ось, я не згадую, щоб в історії України у 22 роки вже став заслуженим діячем мистецтв Анатолійович, 28 років народний артист, лауреат Державної премії Тараса Шевченка, батько став у 64 роки, а син лауреатом премії Тараса Шевченка став 3 роки тому. Так? Це було в 17-му році? Ні, в 11-му. В 11-му, це ще раніше. Ну, але, якщо порівняти, так, оці нагороди, це, я вже зрозумів, що для вас не важливо. Але це, ви знаєте, статистика – лженаука. Так. Треба дивитись чому? На багато інших речей. Треба дивитися на час, який був тоді, який є раніше зараз. Це перше. Звання тепер, дуже тепер друге. Важко тепер друга тримати. Річ важлива. Це хто коли почав?
Я прийшов на роботу в 20 років до театру. А батько в 30? Батько прийшов в 30, да. Але а потім 33 були стажування Ласкала. В Ласкала і таке інше. Потім і солістом. Перший радянський співак, метрополітен опера був з перший радянський співак. Три роки він там був за контрактом. Поки війна в Афганістані. І не заборонили виїзд. Контракт не продовжив. Але перший... Контракт то якраз продовжили, уклали ще на 5 років. Виїхати не міг. Так, саме цікаве, що у Анатолія Борисовича взагалі не було музичної освіти. Він закінчив Донецький політехнічний інститут, 7 років викладав там, а потім там навіть не мав учнів як музикант. І він казав, я вже напрацювався як викладач, графіку він викладав. Графіку і нарисну геометрію. І, так, на кафедрі... інженерної геометрії. І це було дуже цікаво для мене, коли я узнав, що людина, яка мала такий величезний талант, вона так довго йшла до розкриття цього таланту. У вас це почалося, 16 років ви почали брати у консерваторії уроки у Кудіна. Куріна Віктора, викладача, як вокаліст. Ви почали потихесеньку співати і... Три вищі освіти отримали, і два університети, культури та мистецтв, та Тараса Шевченка, імені Тараса Шевченка, і консерваторію 27 років ви закінчили, але вже була режисура музична, так що у вас є диплом, театральна режисура, музична режисура. Б'ють не по диплому її. Так, але ваш батько пізно почав рухатись по цьому шляху музичному, тому і його нагороди, визнання було пізніше. То солістом театру, в 63-му, в 62-му році був зарахований в стажерську групу, солістом театру став в 65-му році, в 66-му році став заслуженим артистом України через рік. А в 72-му, тобто через 7 років, тримав звання народного артиста України, а в 75-му народного артиста СРСР. Да. От, а те, що стосується Шевченківської премії, сталося. Він неодноразово був, як не дивно, на цю премію поданий. От, але через внутрішні, якісь інтриги і колізії знаходилися більш в лапках, як кажуть, достойні щоразу кандидати. І останній раз він був навіть висунутий на здобуття цієї нагороди, він навіть про це не знав, йому про це не говорили, бо він більше не хотів цієї ситуації. Я взагалі до цих рейтингів дуже ставлюся стримано, через те, що в мистецтві завжди присутній суб'єктивний фактор. А об'єктивні одиниці виміру, я знову вертаюсь до того, про що ми вже неодноразово говорили з різними інтерв'юерами і говорили сьогодні з вами про це скільки продано квитків, починаючи з 10-ї вистави, критерій. І скільки людей лишається є в залі. Серед 11 постановок, які ви зробили в Національній опері, є «Казка про царя Салтана». Ця опера стала дуже знаковою, я грав політжмеля, з оркестром великим в Палаці Україна, пам'ятаю, з цієї опери. А для Національної опери України знакова подія ця вистава. Вистава у 1911 році. Да. Був такий випадок, коли друга людина у Російській імперії... Я думаю, що фактично, Петро якщо Столипін, говорити, то перша. На, фактично, реально 49 років був, як він був головним міністром. Очолював Совет міністрів. Але він паралельно 5 останніх років свого життя був міністром внутрішніх справ і прем'єр-міністром Росії. І це... Да, перша, можна сказати, людина була, Микола II, разом з ним і зі своєю сім'єю приїхав у Київ до відкриття пам'ятника Олександра II, а це було ще до події таке приурочено, як 50 років зняття кріпосного права, і він...
і Столипін, і сім'я Миколи ІІ пішли у Національну оперу України, але так тоді мав назву Київський оперний театр. Київський оперний театр, а міські музичні театри вони називали, самі гості. Ці і після другої дії в антракті застрелили двома пострілами, але 4 дні ще він жив, Столипін. І після цього теж те крісло, на якому сидів Столипін, воно в музей потрапило, наскільки я знаю. І ця подія теж така знакова казка про царя Салтана. Ви згадували, коли постановку робили? Ну, ви знаєте, я, звичайно, цю історію знав, але не хочу казати, що ми до чогось це приурочували. От, я чому на казці про царя Салтана зупинився? Так, тому чому? Що підвалини розуміння музики, усвідомлення музики, потягу до музики і до театру закладаються з маленького дитинства. І в репертуарі Національної опери України є дуже багато балетних дитячих вистав. А вистав оперних в оперному сегменті якраз не було на той час, і тому мені дуже хотілося, щоб була якась така вистава, яка пов'язана з історією, сюжетом, який є хрестоматійним, який кожна дитина знає з самого раннього дитинства, через яку можна було б, як кажуть, такий місточок побудувати для покоління наших майбутніх глядачів і слухачів. І мені дуже приємно, що вже понад 100 разів ця вистава за цей час показана в репертуарі театру і користується великим попитом глядачів і слухачів. Так, я знаю, що ви робили багато таких дій, які були у Києві, Україні, дуже знакових, і ви були головним режисером свят різних. Можете сказати, що саме з от таке саме масштабне, де ви були, Режисером, постановником? З того, що я робив, це було урочисте відкриття НСК Олімпійський після реставрації. Да, це величезна подія. Ми робили її разом з моїм колегою Олексієм Батьковським. І це була дуже, як то кажуть, масштабна і потужна робота. От, а великих державних заходів було дуже багато. Це і Дні Незалежності, і паради на Майдані Незалежності, і Дні Соборності. Те, що всі найбільші державні свята, які в Україні є, були у певні роки робив я. Ні, були інші режисери, так само. Як Василь Вовкун, скажімо. Да? Але або Сергій Паскурня зробив Інтербачення. Було те, що там один рік я робив День Незалежності, інший рік робив Василь Володимирович. Так само, от, напевне, з ним найбільше у нас було чергування, якщо так можна сказати. Ми не перетиналися, ми в дуже добрих людських взаєминах. Він зараз є генеральним директором, художнім керівником Львівської опери. Дуже багато робить так само для української музики, для української культури в рамках його проєкту «Український прорив». Власне, не проєкту навіть, а програми діяльності, з якою він йшов на вибори керівника театру. І буквально за кілька тижнів до того, як в Україні розпочався карантин, вони спільно з композитором Іваном Небесним презентували так само дитячу оперу «Лис Микита» українську у Львівському театрі. Це дуже важлива, знакова подія не тільки для Львова, для всієї України. І отак у нас з Василем Володимировичем складалося, що я роблю День Соборності, він День Незалежності, я вечір реквієм Чорнобильський, він вечір реквієм до Голодомору. Потім проходить якийсь час, приблизно те саме, але, значить, навпаки. І от в різні роки дуже багато таких заходів. У мене їх понад 500 у доробку. Це і Дні культури в різних країнах, і різні мистецькі проєкти. От, на жаль, цього року на червень була запланована така моя щорічна мистецька подія на Софіївській площі «Зірки світової опери», де я запрошую українських виконавців, які живуть і нема працюють за межами світі, України. Де б українські співаки не співали. За межами України, і, на жаль, дуже рідко вони в Києві бувають, але за підтримки Київської міської державної адміністрації
адміністрації, департаменту культури, Національної спілки театральних діячів і спонсорів, меценатів, ми щорічно такий проєкт робили. І я зараз сподіваюся, да, що попередньо 29 серпня він відбудеться. Так, от це дуже цікаво. Буде Вікторія Лук'янець співати? Ну, будуть співати відомі солісти. Треба подивитися по графіку, хто з них коли зможе, бо вони всі пов'язані контрактами, вони пов'язані різними зобов'язаннями, тому треба дивитись, кого ми зможемо запросити, коли остаточно буде знято ці всі карантинні обмеження, бо ще ж треба приїхати, прилетіти крайні ж треба. Крайні гастролі, я знаю, були наприкінці минулого року, Білорусь, Японія була, так? Так, да, Японія, Мінськ, да, ми мали мати з 17 по 22 березня гастролі, перші гастролі у найсучаснішому оперному театрі світу у Дубай-опері. Але, на жаль, за кілька днів буквально до цього було вже припинено авіасполучення, все, що не робиться, і це зупинилося. Значить, попередньо ми маємо погодження на перенесення їх на початок грудня, так що будемо сподіватися, що все буде добре. Все буде добре. Ну, і наприкінці ефіру, щоб послухати вашого батька, обов'язково сьогодні я підібрав композицію, яка є знакова для нього, відображає життєву філософію його, як ви розказали. І я хочу сказати, а зараз ви змогли би заспівати «Стоїть гора висока»? Я ніколи. Пару. Ні. Строк, ні. Я не займаюся вокалом вже скоро буде 20 років. От, тому, ну, звичайно, як будь-який, знаєте, спортсмен, що він 20 років не тренувався, він не підніме штангу. От, я коли займався, мав певні успіхи і певні досягнення. Звичайно, від них зараз лишилися тільки спогади мої і, може, тих, хто при цьому був присутній. От, а звичайно, що нічого спільного з вокалом професійним це вже немає. Ну, я знаю, що у вас баритон, вашого батька був баритон, як вже зараз казав. Зараз в розмовному жанрі. Лучана Павароті та іспанець Пласідо Домінго казали, що краще виконання головної партії з Ріголетто, ніж зробив Анатолій Слав'янко, вони вважають взірцем майстерності і найвищим рівнем. Його визнали не тільки народ визнав, але і найкращі виконавці у світі. А дуже приємно, що коли минулого року в Києві був Пласідо Домінго, він на своєму сольному концерті в Палаці Україна зі сцени сказав, що він спеціально в пам'ять про свого колегу і друга Анатолія Солов'яненка спеціально вивчив українською мовою «Чорні брови, карі очі» і заспівав цей твір з симфонічним оркестром національним. І це, до речі, є на Ютубі. До речі, на Ютубі для всіх шанувальників є ютуб-канал Анатолій Солов'яненко, на якому я зібрав і оцифрував майже все, що вдалося знайти. Є музей у Козині, де помер ваш батько, ваша дача там знаходиться. І є навіть планета імені. Вона десь далеко, там ми не були поки що, не знаємо, що там робиться. От, але ютуб-канал є, і туди можна зайти і абсолютно безкоштовно слухати те, що Анатолій Борисович зробив в своєму житті. Так, да, і ще є пам'ятник у Донецьку. Є пам'ятник у Києві, є пам'ятник у Донецьку, є меморіальна дошка, є, до речі, цього року з'явилася вулиця у Дарниці. У цьому році буде 88 років. Да, 88, ну то така він народився 25 вересня. Вересня 32-го року. Да. Так, ну я думаю, до 90-річчя щось буде дуже велике, якесь свято. Будемо відзначати. Обов'язково ви зробите. Дай Бог, будемо здорові, будемо відзначати. Так, я знаю, що ви хочете компакт-диски, якісь там видати. Ну, компакт-диски вже зараз, ну, зараз відійшли, не дуже але вже це таке, актуально. Да. Таке, і тому на заміну компакт-дискам я якраз все, що можна, зібрав, і разом з таким чоловіком, який мені дуже в цьому допомагає, волонтером, якщо так можна сказати, Віктором Остафійчуком, ми створили той канал YouTube Анатолій Солов'яненко, яким зараз всі можуть вільно користуватися. До речі, Анатолій Борисович ніколи не співав радянських пісень або ні. опер. Ні. І це теж і не був членом партії. Да, ніколи, дуже дивно, тому що він був народний артист Радянського Союзу, але він мав свою позицію. Мав позицію. І
таке можуть себе дозволити тільки великі митці. Дякую, Ігор. Наприкінці передачі хочу ще раз сказати, дякую всім, хто нас слухав сьогодні, дивився. Дякую Анатолію. І гадаю, що можливо щось творче відбудеться у майбутньому між нами теж. Не тільки така приємна розмова. І питання, яке було у програмі, як можуть впливати батьки, які відомі на майбутнє своїх дітей. Я думаю, все понятно, що тільки у того, у кого є натхнення робити щось у цьому напрямку, от ваш брат не став музикантом, артистом, а ви стали. А він же теж син Солов'яненка, але має він бути, не захотів. Має бути покликання. Покликання. Да. Людина не повинна робити те, до чого немає якщо поклику. Якщо є покликання і якщо відомі батьки, я думаю, це висока планка, щоб тягнутися і щоб говоря російському, відповідати цієї висоті, яка, от так можна представити, гора висока. Дякую, Ігорю. Стихи написав Леонід Глібов у супроводі Національної капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. Канал «Культура», я взяв відривок з виконанням Анатолія Борисовича Солов'яненка саме з 92-го року, і тоді вам було 12 років. Ну, все, до побачення. Дякую. Вам, дякую, Анатолію, і слухаємо. Дякую. Великого до нових Анатолія Борисовича Солов'яненка. «Стоїть гора висока». До спасибо. Побачення. Там ти!